8 грудня в Хохфільцині стартує другий етап Кубка світу з біатлону. У збірній Україні сталися кадрові зміни у складі команди. Відразу два дебютанти виступлять на цьому етапі. У чоловічій команді буде відсутній Дмитро Підручний через проблеми зі здоров'ям. А Дениса Насико, який не зміг продемонструвати хороші результати, замінять 19-річним Віталієм Манзиним. Нагадаю, раніше юному біатлоністу не вистачало кваліфікаційних очок IBU, щоб пробитися у склад основної команди. А ось у жіночій збірній ми не побачимо Юлію Джиму, яка перед стартом першої гонки склала позитивний тест на ковід, та Ірину Петренко. Тому команду доповнять Анастасія Маркушина та 17-річна Олександра Маркушина, для якої цей виступ стане дебютним на Кубку світу. Розпочнеться етап 8 грудня з жіночого спринту. 9-го відбудеться чоловічий спринт. 10 грудня побачимо жіночу гонку переслідування та чоловічу естафету. А завершатимуть тиждень естафета у жінок та чоловіча гонка переслідування.